Диктатор Ентрел. Росія вдарила по Росії. Арештович втік у президент. Це новий випуск Байрактар Ньюс. А це означає, що день смерті Пуйла став ще ближчим. Полетіли дивитися, байрактарчики. Байрактар Ньюс. Стисло про тиждень на так званій Росії. Шаман під час виступу натиснув на червону кнопку ядерної валізки. Ну, воно і не дивно. Після невдалих випробувань Іарса і Сармата, щоб воно почало працювати, тут потрібен або шаман, або чаклун. Біля посольства США в Москві проїхала колона Сармата мобіле із бутафорськими ядерними ракетами. Американці можуть бути спокійними, бо запустити ракету на Вашингтон росіяни можуть хіба що блаблакаром. Російські дірки шоу бізнесу проведуть концерти в регіонах, щоб переконати мешканців, що на Росії все добре і потрібно далі голосувати за Путіна. Хотіли навіть Путіна з собою возити, але холодильник в автобус не влазить. Лепс любе Гагаріна. Ось що побачать росіяни в своїх регіонах. Хоча мріяли про світло, воду і інтернет. Не можеш подолати, то треба підлизати. Лукашенко похвалив поляків і хоче дружити з Європою. Я от хвалю народ Польщі. Молодці. Наші сусіди від Бога, з ними треба жити. Лукашенко пора випускати мемуари. Дупи, які я ще не лизав. Це буде найкоротша книга в світі. Коли у заспокійливого закінчується термін придатності, воно починає викликати алергію та зудіння. Саме така історія сталася із Олексієм Арестовичем. Людина, яка теоретично вже перемогла Росію, може теоретично виграти вибори. Арестович йде в президент і обіцяє почути голоси виборців. В тишині ночної голос твій узнаю. Так, він вже розпочав жорстку та напружену передвиборчу кампанію. Всіх, хто за мене не проголосує, я буду душити. Буду душити, не відпускаю, а потім трахну. Як бачимо, Олексій націлився на колишній електорат ОПЗЖ і партії регіонів. Але не гидує і прихильниками комуністів. Нічого краще Совєтського Союзу ми поки на цій території не придумали взагалі. Він з легкістю може знайти спільну мову з воїнами. А то це великий курорт такий для мальчиків, великий піонерлагерь. Ще трохи і Арестович заявить. Ніхто, крім мене, ніхіра не розуміє, як виграти цю війну. В країні воєнний стан, вибори ще ніхто не призначав, а Арестович вже почав приміряти на себе шапку гетьмана. Я не дозволю нікому вкрасти. Цікаво, яке передвиборче гасло обере Арестович? Почую кожного звідня. Покращення на 2-3 тижні. Також Арестович збирається забрати окуповані регіони у Путіна не військовим, а політичним шляхом. А це як? Ну, во-первых, можна забрати, коли вже не буде Путіна. Геніально! Як це ми до такого не додумались? Путіна не стане. Його може не стати через 15 років, чи учитывая количество двойників. Ну, когда-то же это произойдет. Забираю свої слова назад. Причому всі ці амбітні плани він планує реалізувати за кордон. Сейчас я за границей, буду ще довго. Я пам'ятаю усі передбачення Арестовича, але не пам'ятаю, щоб він вангував, що стане кандидатом у вигнання. Дальше вже нікуди. Я навіть в святий тільки. Також Арестович планує йти на 2 президентські терміни та керувати країною 10 років. За 5 років не успієш, во-первых, реформи необхідні провести, во-вторых, не успієш їх закріпити. Нужно 2 срока. Дичі много. Цікаво, Жек, а як офіцер запасу зміг виїхати за кордон? Так, значить, наскільки ви їдете, жіночка? На 2-3 тижні. Так. Ну, добре. Щасливої дороги, Люся. Дякую. Ще трошки можна називати Олексія Шайрестович. Чи почекати, коли він поїде до Іспанії? Вино Арестович. Що скажете? Ну, дивіться, спочатку, знаєте, такий тихий, приємний, заспокійливий смак. Потім воно, як жвачка, щось розтягується. А після смак вже з нотками га**ця. В демократичній країні будь-хто має право висунути свою кандидатуру в президент. В тому числі і бивша Фєгіна. Тільки одне зауваження. Олексію, може ви все-таки перекладете свою програму українською? Голосуйте, інвестуйте. Приведіть мене до влади. В
все йде за планом, продовжується. Тепер за планом підготувати росіян до мертвого Путіна. Представник ГУР Андрій Юсов вважає, що вкид про нібито смерть Путіна мав на меті перевірити реакцію простих росіян. Вроді й обманули, да, но так красиво. Там нічого такого же. Путіна доклали, щоб піврашки пили з горя, а піврашки з радості. У них який саме привід не так важливий. Ну, що там з моєю смертю? Люди сильно плакали? Сильно, Владимир Владимирович. Ну, не так сильно, як в прошлый раз. Почему? Привыкли, наверное. Вы же раз в квартал умираете. Но есть и хорошие новости. Вот Лукашенко и Орбан предлагали услуги плакальщиц. Интересно. На Росії відбулися невдалі випробування ракет «Ярс» і «Булава» – носіїв ядерної зброї. Як вам таке, НАТО? З'їли? Це далеко не перші невдалі пуски ракет «Московитів». І тоді теж казали, що все добре. Випробування пройшли на відмінно. Це замечательний, отличний подарок країні к Новому году. Можливо, причина в тому, що запуск проводили не спеціалісти, а співак ротом шаман? Мы это, ракеты с самолета скинули. И что? Парашют не раскрылся. А с подводной лодки запускали? Так точно. И что? Утонула. Ракета? И ракета, и лодка. Короче, слушай мою команду. Для запуска привяжите их на машины и по Садовому кольцу повозите. Это выглядит очень устрашающе. Ух, как страшно. Понял, принял, выполняю. Давай. Немає сумнівів, що в країні все за плані. Знайшли, як пояснити населенню. Чому над їх селищем детонує ракета з ядерною боєголовкою? В ході іспитань нової ракети «Ярс» нам удалось іспитати чувство страха, стыда і розчарування. Из-за законов физики, а именно тяготения, который придумал вражеский агент Исаак Ньютон, испытания наших ракет были сорваны. В связи с этим Российская Федерация отменяет на своей территории все законы физики. По просьбе Маргариты Симонян, испытания проводились в Сибири, где и долбанули как надо. Ну и что, что они даже не взлетели. Грипп от взрыва был, а это при ядерном ударе главное. Пожиттєве непорозуміння Білорусі Олександр Лукашенко вийшов на чіткий графік. Один медіакрінж кожного місяця. Лукашенко заявив, що у Мінська вистачає завербованих агентів у сусідніх країнах ЄС. З лопатами, з ножами, з палками і проче. Тобто є люди, які готові працювати за мішок картоплі? Ну якщо за пачку пельменів готові гинути, то чому ні? Агент Пляцик. Доложите обстановку в Варшаве. Докладаю. Они не боятся вас и шлют на. Понял. А в Брюсселе как? Все по-прежнему. Ржут с вас и посылают на. Вразумел. А в Берлине? Туды ж. Прекрасно. Хоть тут какая-то стабильность. Увага, Европа обережно. Будь-який шпиц на вашій території може виявитись агентом Лукашенка. Ми цього просто не знали. Засідання ООН очолювані Іраном. Бойові виходи Арестович. Заяви Ірини Фаріон. Ніколи не будуть у рубриці Discovery. Тому що тварини відмовляються це показувати. Ходять чутки, що зараз Арестович конкурує із Бойко за російське фінансування. Thank you.
Києві затримали самозванця, який вдавав з себе поліцейського. Коротко про місце Шуфрича в нашій політиці. Лавров пояснив, навіщо їздив в Іран. Зараз у нашій програмі... як його? Ну, не Пригожин. Герасим? Та ні. Шойгу? Ну ні, Оленяра я пам'ятаю. Суровікін? Та ні, ну в нього ще обличчя таке цікаве. Лавров. Я кажу, не конське обличчя, а цікаве обличчя. Тю, так Конашенків цей. О, згадав, точно. Він всіх їх пародіював. Фух, Юра Великий. Точно. Юра Великий у нас зараз в програмі, муха. Через цих виродків вже забув, як Юра виглядає. А я напоминаю, що ми знаходимося в Дубаї, в моєму гостиничному номері, і сьогодні у мене не в гостях. Уже третій день тупо сидять ці люди. Вікторія Воттєкрестовна і Вадим Надопокайцевич Циганови. А как бы вопросов у меня уже не осталось, кроме одного. Какого хрена вы не уходите? Юр, ну нельзя так говорить. Да. Мы вроде неплохо тут сидим, этой прекрасной триединой компанией. Я уже третий или четвертый раз тебе скажу, мы уйдем. Обязательно уйдем. Так вот я спрашиваю, когда? Юр, ну чего я тебе сейчас это буду рассказывать? Ну, интернет тебе в помощь, там есть вся эта информация, просто почитай. Вот он правильно говорит, Юр, он все-таки старше тебя, а старших нужно почитать. И вот почитай, тем более у тебя вон айфон этот в руках, от лукавого. Почему от лукавого? Юр, ну ты же вроде не глупый человек, Юр. Ну ты разве не знаешь, что означает вот этот их эпловский знак, надгрызанное яблоко? Я-то знаю. Мне интересно услышать вашу версию. Вот, Юр, видишь, тебе уже интересно. А ты вот это нам уходите. А вот это надгрызанное яблоко, Юр, чтоб ты знал, это искушение. Это блуд. Это блуд. По сути, у тебя прямо сейчас в руках блудит искушение. И это, Юр, не мои слова, Юр. Так сказал наш духовник в ТикТоке. Я сейчас найду, покажу тебе. Слушайте, ну смотрите, но у вас ведь тоже айфоны. Получается, вы тоже поддались искушению? Да, Юр, ну это ж совсем другое. Да. Ну ты ж не сравнивай себя и нас. Угу. Мы с Викой 15 раз покаялись, пока стояли в очереди за 15-м айфоном. Да, и причем заставили покаяться всех, кто с нами стоял в этой очереди в Дубай-моле. Да, Юр, не хочу хвастаться, ты не поверишь, но вот правда, рядом с нами даже шейхи крестились. Вот Вика не даст соврать. Это чистая правда, Юр, вот тебе шейх. Ой, вот тебе крест. Одну секунду. Прости, Оскар, но кубок тупости, который 9 месяцев по праву принадлежал тебе, я вынужден передать другим людям. Україна за допомогою ІПСО змусила дезертирувати 17 тисяч росіян без жодного пострілу. Росіяни, пам'ятайте, самовільна здача в полон автоматично переводить вас у розділ «хороших русських». Тих, хто продовжить воювати проти нашої країни, чекає смерть. Допомагаємо нашій армії нищити ворога. Саме для цього ми робимо донати, аби забезпечити всі підрозділи усім необхідним. Це був «Берактар Ньюс». Слава Україні! Героям слава. Чекайте. Є позиція, офіцер. Посувайся до будинку. Треба зайти в будинок. Териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і бій гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїна все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не рятує, там, де горить земля,
і різе димо. Там, де зійшовся світ, довкола плино. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде. Териконами, там за полями, нас били врадами, били богами, там, де війна йде, ідуть гармати, там, де ніколи вам не побувати.